Мої вітання телеглядачам. В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітравко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Тема нашого сьогоднішнього ефіру буде трошки жорстка, тому просимо батьків, якщо є маленькі діти перед екраном, все ж таки по можливості забрати їх. Чому? Зараз я вам розповім. Сьогодні ми говоримо про те, хто захистить тварин від людської жорстокості. Адже фактів є багато, і сьогодні ми вам про них розкажемо. А у нашій студії сьогодні гості Олег Савінський, адвокат. Мої вітання. Та Кирило Чумаков, головний лікар Хмельницької районної лікарні ветеринарної медицини. Я вас вітаю і, пане Кирило, одразу даю слово вам, адже ви, як ніхто, знаєте про ті випадки, які трапляються в нашому місті з особистої практики. Отож, розкажіть, будь ласка, чи потрапляли до вас тварини, які постраждали від рук людини, і загалом яка ситуація? То я думаю, що нам ефіру не хватить. Як же я вам вже говорив, я можу розповісти вам за вчорашній день в ветеринарної лікарні. Такі випадки є, були, на сьогоднішній день їх все більше і більше. І от вчорашній день в ветеринарної лікарні розпочався з того, що привезли нам домашнього кота, який вийшов з дому прогулятись, случайно втік, і от його привезли з переломом хребта. Це був перший випадок, це була 11 ранку. В 12 годині привезли собаку з проспекту Мира, з якою на поводку гуляла дівчинка, якій 11 років, і, як вона сказала, невідомий дядя палкою перебив її лапи. Має перелом стегнової кістки. І третій випадок під кінець робочого дня – це кицька, теж домашня кицька, яка втекла з дому, вагітна кицька, які просто розпороли живіт якимось колючим, ріжучим предметом. Це вам один день ветеринарної лікарні. Оце от ми маємо за один день. А що розказати за тиждень, то це просто, я думаю, що не кожен витримає із тих, хто тут присутній, чи тих, хто нас бачить. Але все ж таки, які випадки найчастіше? Це тварини страждають найчастіше домашні чи ті, які безпритульні? І взагалі, якщо ми захочемо все ж таки побачити обличчя цієї проблеми, то яке воно? Хто тут найчастіше є винною стороною? Ну, винною стороною є людина. Страждають як і безпритульні тварини, так і свійські тварини, ті, в яких є господарі. Безпритульні тварини страждають по одній причині, що вони безпритульні. Ви розумієте, в нас є така категорія людей, в яких, певно, це заложено з народження, чи в голові, чи в серці, я не розумію де, що от, ідучи біля безпритульної тварини, її треба вдарити, чи її треба штовхнути. На сьогоднішній момент, ну, хочеться сказати людям, якщо ви не хочете дати кусочок хліба, чи не хочете пожаліти цю тварину, то ви хоча б не бийте її. Не бийте. Ця тварина не має ні домівки, вона не має ні власника, вона з трудом заробляє собі на хліб насущний. І так само в нас є дуже багато випадків, певно, 50%, на 50%, коли страждають домашні тварини. У нас є жорстоке поводження хазяїв. От ми дуже часто стикаємося, як колись говорили, собачі бої, які були потім заборонені законом. Але подпольно воно існує. І практично кожен день чи через день ветеринарний лікар на амбулаторному прийомі приймає хворих з кусаними ранами, множинними кусаними ранами, вибачте за подробиці, лікар і очі вправляє, і носи пришиває, і язик пришиває. От вам ці тварини, в яких є господар. Також є в селах є такі люди, які заводять собаку, І собака, не дивляться за нею, вони її не кормлять, вона собі є в дворі, вона здійснює охоронні функції. І ця собака зачасту помирає чи від охолодження, тому що в неї нема, не буде, нічого. От вона має сама собі знайти місце, де сховатись. Чи від голоду, тому що їй сиплять їжу, яку дають свиням. А ми на сьогоднішній момент знаємо, що собака – це м'ясоїдна тварина.
Ну і також у нас був випадок, коли собака на цепу з ошійником просто помирала з голоду. І ні правоохоронні органи, ні ми не маємо права зайти в подвір'я, щоб хоча б освободити її і передати в притулок. Дякую, пане Кирил. Хочу нагадати нашим телеглядачам, ми працюємо для вас у прямому ефірі, тому лінії для дзвінків відкриті. Якщо у вас є питання, телефонуйте і долучайтесь до розмови. А я наступне питання, слово передаю вам, пане Олег. Що робити в таких ситуаціях? Що взагалі, на що ми маємо право і як можемо допомогти тваринам, які зазнають такого жорстокого ставлення до себе? Дякую за слово. Ну, перш за все, хотів би якби довести до відома, що, ну, зокрема, в цьому році, от 22 червня цього року, Верховна Рада прийняла закон про внесення змін як до Кодексу про адміністративні правопорушення України, так і до Кримінального кодексу України. І, відповідно, ці зміни стосуються вже дещо посилення відповідальності от таких людей, про які випадки було сказано в студії, посилення відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Відповідно, зазнали змін і стаття 89 Кодексу про адмінправопорушення. Хочу якби повідомити, що більш конкретизовано вже йде відповідальність про адмінправопорушення. І значно підвищилися санкції від самого штрафу. Тобто, якщо раніше це були такі символічні суми, то на даний час вони вже більш значні, і людина, яка буде притягнутися, вона відчує це стягнення адміністративне. І, відповідно, Кримінальний кодекс також зазнав змін. Відповідно, є в нас стаття 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Вона вже не така якби символічна, як раніше було. Якщо так порівняти, то раніше дане кримінальне правопорушення, тобто злочин, воно було невеликої тяжкості, і, відповідно, були дуже багато шляхів уникнення відповідальності, в тому числі і звільнення, і по малозначності там були можливості закрити провадження, тобто людина мала можливість уникнути. На даний час, якщо, до прикладу, навести частину третю даної статті, то позбавлення відповідальність – це позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Тобто це є тяжкий злочин. І, відповідно, людина буде відповідати як за вчинення тяжкого злочину. Так, це, в принципі, за певних умов. Ми не говоримо про звичайну жорстокість, яка проявляється людьми. Але, тобто, вже законодавець звертає увагу на проблему цих тварин. І, як зазначено, це не тільки бездомні тварини, це і тварини домашні. І незалежно від того, чи це є жорстоке поводження з боку сторонніх осіб, чи це є з боку господарів, воно не розмежовується. Але давайте тепер ситуаційно розберемо. Так, як сказав пан Кирило, от якщо є випадок, коли свідомо тварину тримають так на привязі і не годують, про неї не дбають. Перед тим, як сьогодні зустрітись з вами, я дуже багатьох своїх знайомих зателефонувала, ну, щоб просто орієнтуватись в ситуації. І от саме ситуація, коли поряд живе тварина, яку не годують і не дбають, вона найчастіша серед усіх, які я чула. Тому от як в такій ситуації діяти? Як довести, що хазяїн тут винен? І яка послідовність дій має бути для того, щоб він, по-перше, був за це покараний, по-друге, все ж таки, щоб цій тварині полегшити життя, скажімо так? Ну, взагалі, незалежно від того, скажімо, чи це от діяння містить ознаки якогось злочину кримінального, чи це адміністративне правопорушення, це залежить від наслідків. Якщо для життя чи здоров'я тварини настали якісь наслідки, тобто тварина зазнала каліцтва або взагалі загинула, відповідно, тут є кримінальна відповідальність. Якщо це, як ви зазначили, просто неналежне утримання тварини, то це містить ознаки адміністративного правопорушення. Але в будь-якому випадку особи, які про цей випадок стало відомо, повинна повідомити правоохоронні органи. В даному випадку правоохоронним органом це є нас органи поліції. Вона повідомляє письмово, від неї відбирається заява. І вже органи поліції, вони приймають рішення. Якщо є підстави, реєструють кримінальне провадження і в межах цього провадження збирають докази, встановлюють, мають встановити, по крайній мірі, винну особу, зібрати докази на доведення її вини,
Але вже який механізм, наскільки це вдасться, це залежить від роботи оцих слідчих органів поліції. Добре, а таке питання. Пан Кирил говорив про те, що є наслідки того, що тварин, як це правильно сказати, натравлюють один на другого. Да? Тобто є факт того, що в нас є бойцовські клуби, де собаки калічаться, їх знову ж таки привозять в ветеринарну клініку. Це в кращому випадку, я вам скажу так, бо в нас в 2015 році була дуже така великий скандал саме з такими клубами. Так ось, от пан Кирил, коли стикається з таким випадком, має право викликати поліцію і сказати, що тут є такий факт? В будь-якому випадку, якщо це мова йде про нацькування тварини на тварину, і незалежно від того, чи це якийсь корисливий мотив, як ви кажете, що це є бойцовський клуб, відповідно, я так розумію, якісь ведуться ставки на ці бої і отримуються доходи. Чи це просто зроблено з хуліганських мотивів, це є кримінально каране діяння. Відповідно, будь-яка особа, про які це стало відомо, може повідомити. Він називається, відповідно до дана особа являється заявником. Вона не може бути не потерпілою особою, але вона являється заявником. І таку заяву правоохоронний орган зобов'язаний прийняти, зареєструвати кримінальне провадження і здійснити слідство. Дякую, пане. За результатами вже вони тоді приймають рішення, чи достатньо доказів, щоб когось притягнути до відповідальності, чи не вдалося зібрати доказів. Дякую, пане Кирил. Що ви можете сказати з цього приводу? Ви звертались до правоохоронних органів, маючи таку ситуацію? Я вам розкажу один випадок, про який певно гудів весь Хмельницький десь роки півтори назад. Це в парку Чекмана. Подрались два підбультер'єра, зщепились між собою дві собаки, і от посереді ночі поліція привозить тих покусаних собак, мене викликають, ми викликаємо чергового хірурга, забираємо тих собак в операційну, шиємо, і я звернув увагу, що на одній з собак нетипові покуси. Як потім вияснилось, звісно, сміявся весь Хмельницький, оказалось, що хазяйка цієї собаки кинулась в гущу і сама покусала другу собаку. Це таке було, це з цього всі сміялись. То до чого я веду? Я почав розповідати цю історію, що поліція сама привозить їх. А коли приходить людина з покусаною собакою, і я в неї питаю, що сталося, вона мені просто може відповісти. Ну от, гуляли, зчепились дві собаки, довести, що він приїхав з тестування, як зараз це називається, чи з собачих боїв, я не можу. Як би в нас було, як от ми з вами говорили, як в медицині, що в травматологічний пункт звертаються люди з синяком, з подрапиною, з ножевим пораненням, з ударом, і вони зразу визивають 102, вони незалежно від того, хто цього хворого привів. Чи батьки, чи жінка, чи люди підібрали на дорозі. В нас такого немає. До нас звернувся власник з проблемою. Собаку покусала друга собака. А таке кожен день. І в собаки ми не спитаємо, що тебе там на бої виставляли, чи як. От в нас трошки недороботка в цьому. Якби ветеринарний лікар, як і в медицині, мав по кожному такому прикладу і по кожному випадку такому звертатись в органи правоохоронні, я думаю, що це би принесло свій результат і цього було би менше. Таких випадків. А ви особисто ведете якусь статистику? Ви знаєте, настільки багато цих випадків, я вам хочу привести, наприклад, от зараз дуже модно дають дозволи везде на пневматичну зброю. Оці от пістолети, рушниці. Ми за місяць з колегами достали коло 20 цих пуль. З котів, з собак. То скажіть мені, от статистика, я знаю, що ці люди звертались в органи поліції, я знаю, що шукали, але я вам, от ми до ефіру говорили, що, як правило, тварина вже підстрелена, приходить додому під ранок там, чи днем, і цього ніхто не бачить, хто стріляв. Можна говорити, що сусід, можна говорити сват, кум, брат, хтось з ким посварився за межу, там ще за щось. Ну, на сьогоднішній день ще ніхто нікого не зловив. Ми тільки маємо покалічених тварин, яких ми оперуємо, яких ми стараємося відходити.
Це та сама ситуація, яка особисто на моїх очах сталася, коли жінка вигулювала свою собаку і та кинулась на безхатченка. Ну, менша собачка проходила, і вона її гризла просто до останнього. І хазяйка нічого не говорила, тішиться її песик і все, поки ми не втрутились. Але знову ж таки, поки до цієї дівчини, ти ж не будеш її там за руку хапати, тим паче, що в неї собака. Да? Ми за цю собаку, яка вже покусана, подерта, поки там ветлікарню її завезли. Да? І все, подія сталася, і та собака, і та її хазяйка, вони пішли, як цей факт довести, як потім її знайти. Але таких випадків може бути хоч кожен вечір, коли вони гуляють. Яку доказову базу треба мати, які факти треба зберегти і коли для того, щоб потім все ж таки поскаржитись? Зокрема, по цьому випадку, то, що ви повідомили з приводу того, як одна собака, якби домашня, кинулася на безхатченка, і господар не реагувала на таку поведінку собаки, то взагалі і відповідальності господаря не буде, тому що собака, господар не цькував, вона просто не вживала заходів. Тут, якби законодавці частині не передбачив. Тобто тут вже нічого не зробив. Я можна доповню вас? Так. Що значить не цькувала? Я вам скажу таку річ. Ми не будемо брати Європу, ми не будемо брати за кордон, але за кордоном прийнято так. Якщо власник, людина, громадянин, заводить собаку, він проходить обстеження в психіатра, в нарколога, в терапевта, я не знаю повністю. Собака обов'язково за кордоном проходить спеціальне навчання, щоб бути в соціумі нормальною. В нас теж є кінологічна спілка України. І я вважаю, що кожну тварину, яку завели, породна вона, безпородна, в нас є опитні кінологи, собаководи, які проводять курси дресирування, там загальний курс дресировки, чи як він там ще там називається. А те, що хазяйка стояла і дивилась, це вина людини. Розумієте, тварина але, сама не кинеться. Немає доказової бази. Як про це вроджена говорити? Агресія буває дуже рідко. І якщо собака кинулась от на цього безхатченка чи на другу тварину, значить вона робила це раніше і по команді хазяйки. От що я вам скажу. Так просто собака агресію не проявить. Вона проявить чи по команді хазяїв, чи коли її б'ють, до неї приміняють насилля, чи коли щось загрожує її дітям. Я вас зрозуміла. Дякую, пане Кирил. Як сьогодні розказала нам психолог, вся жорстокість родом з дитинства. Ще тоді закладаються перші дзвіночки, на які ми маємо реагувати. А що ще сказала нам психолог сьогодні? Давайте подивимося у сюжеті. Звичайно, агресія – це дуже таке серйозне явище, і ми, дорослі, ні в якому разі не маємо проходити мимо, чи не звертати увагу, чи ігнорувати його, якщо ми це спостерігаємо у дітей. Так як ми всі родом з дитинства, і це явище теж корні його йдуть звідти. Взагалі, психологи радять батькам, в яких є дітки до 3-річного віку, не заводити вдома тварину, тому що дитина такого віку ще не може логічно зв'язати свою поведінку агресивну чи якісь свої дії по відношенню до тварини із тим, що тварина страждає. Якщо дитина вже більш старшого віку, наприклад, з 4 років, звичайно, вона вже усвідомлює, якщо робить боляче тварині чи завдає якихось страждань. Тому тут треба особливо пильним бути батькам. Тут можуть бути різні причини такої поведінки дитини. Може бути зміщена агресія. Тобто це агресія, яка направлена на дорослого, але дитина не може проявити агресію до дорослого. Не може вдарити дорослого. Причиною такої зміщеної агресії може бути недостатньо уваги дитина в свій бік відчуває, або такі ревнощі по відношенню там, до братика чи сестрички теж може визивати такі явища. Також може бути агресивна поведінка дитини такого віку, як наслідування. Якщо дитина спостерігає таку поведінку у близьких дорослих, у батьків, якщо вона бачить, що батько чи мама вдарили тварину, то, звичайно, дитина буде це повторювати і набагато більше разів, ніж дорослі. Тому, звичайно, щоб
нівелювати от саме таку поведінку дитини, такий вид агресії, дорослим треба перш за все змінити свою поведінку. Дорослим, у яких спостерігається агресивна поведінка або жорстокість по відношенню до тварин, звичайно, тут повинні втрутитися вже і правоохоронні органи, безумовно. Але таким дорослим теж необхідна допомога психолога, можливо, психіатра або військова. Багато психіатрів і соціологів після проведених досліджень зауважують, що ось саме від жорстокості, від такого ставлення до тварин, до вже жорстокої поведінки по відношенню до особистості, просто один крок. Продовжую нашу розмову. Отож, давайте проговоримо ще про таке явище, як догхантери, люди, які свідомо отруюють і вбивають тварин. Скажіть, пане Кирил, чи стикались ви з такими? Ну, зараз вся Україна, не тільки Хмельниччина, але на території всієї держави є оці спільноти, спілки, і вони і напівофіційні, і в соцмережах зареєстровані, да, стикались. І не один раз, і стикаємось по сьогоднішній день. Це отруєння тварин тубозітом, це отруєння тварин ядами антикоагулятивної дії. Ви знаєте, якщо я вже так аналізую останнім часом, якщо немає цих препаратів, от я починаю доставати шлунка з тварин, режучі, колючі предмети, які просто перемішуються там чи з фаршем, чи з якимось другим їдою, яка приваблює тварину. Да, зустрічаємося, і буквально після Нового року це було по 2-3 випадки кожен день. Привозила патрульна поліція, чи привозила, в нас є організація «Врятуй життя волонтери», це привозили, як починали зранку, от ми починали з отруєння тубозитом, так ми вечір і закінчували з отруєння тубозитом. А що говорять про це правоохоронці? Ну, правоохоронці, розумієте, вже підбирають цих собак, патрульна поліція підбирає цих собак, які вже в судомах, які вже лежать на обочині дорозі, чи лежать в дворах, лежать під вікнами. І саме страшне, що це все проїсходить на глазах дітей. Коли дитина бачить це, якщо дитина нормально вихована, це стрес для дитини. І якщо дитина має якусь жорсткість, як говорив психолог, то це ще одна негативна наука для цієї дитини. В яких районах нашого міста найчастіше страждає? Во всіх. Во всіх. Раково, проспект Міра, Озерна, центр міста. В нас немає так, що тут травлять, тут не травлять. А ви знаєте цих людей в лице? Ви знаєте, ні. Хоча десь буквально півроку назад в соцсетях показували там пару фотографій місцевих наших громадян Хмельницького, і отака лента йшла, і от поки обережно догхантер. Але ви розумієте, що не доказано, що там колись хтось побачив, що якийсь кульок кинув, чи бачили десь від когось тікав, чи щось давав собаці. Собаці можна дати просто кусочок, щоб накормити її. Це не значить, що оця людина її травить. Це треба довести. Це треба довести, прежде всього. Але кожен раз також не будеш викликати правоохоронні органи, коли хтось годує собаку, так? Ну, не будеш. Ну, я думаю, що це питання людяності. Навіть не людяності, тому що людина, яка має серце, яка має душу, ну не зробить такого. Це питання медицини. В нас є спеціалізоване учреждення, галузь психіатрії розвита. От я думаю, що за допомогою до цієї і галузі ми маємо прибігати, коли ми знаходимо таких людей. Бо це ненормальне явище. Дякую. У нас є на зв'язку глядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Вас турбує Старокостянтинівського району. Слухаємо ваше питання. У нас є такі хатері, що потрапляє по четверо суток, не перетинає корей. Лошадку бігає, шість, там зводи без траве, і здівається на животними. Як кримінальним передаю за це? Кого ти відповісти чи ні?
Дякую, ми почули ваше питання. Поганий трошки зв'язок, але говорила жінка про те, що в них, я так зрозуміла, хтось, хто там поряд живе, знущається над тваринами. Це я поняв, коней? Коні, так. Да. Коней, так, не припинають? Так, так, так. Ну, взагалі, стоїть питання щодо утримання цих тварин. Я так розумію. Це також законодавством передбачена відповідальність, але знову ж таки вертаємося до того самого, треба з'ясувати хоча б власника тої тварини. Але що людям потрібно робити? Вмикати там відеокамери, телефони, це все фіксувати? Ну, розумієте, знову ж таки, стоїть питання, то, що кінь ходить, бродить і ніде не прив'язаний, і, ну, це що, особі тобі виходить, треба брати цю камеру, ходити позаду коня цілий день і фіксувати. Або ж інший випадок, викликати працівників правоохоронного органу, які прийдуть і ну, максимум що, те, що заберуть цього. Ну, таки, коня привезуть чи в лікарню, не знаю, якщо довезуть його. Ні. Для цього є органи місцевого самоврятування. Треба звернутися до голови селищної ради, треба звернути на це увагу, звернутися до дільничного лікаря ветеринарної медицини, заактувати це, тому що якщо по 3-4 дня дійсно не припинаються, вони не напуваються, значить вони це теж жорстоке поводження над тваринами. Але цих 3-4 дня треба якось фіксувати, як це? Ну, я думаю, що якщо 3-4 чоловіки бачили це і на очах всіх, то я не думаю, що в селі в людей є камера, щоб фіксувати це. Ну, ми знову ж таки вертаємося до того, що вже було сказано, що ця проблема може бути вирішена тільки тоді, коли оточуючі люди будуть це звертати увагу і от, якби спільно своїми діями це і фіксувати, і реагувати, знову ж таки, ці органи місцевого самоврядування. Якщо люди звернулися, відповідна буде реакція, то буде тоді якийсь результат. А якщо звернеться, а відповідної реакції на це не буде, ну, відповідно, і результату не буде тоді. Ну, знову ж таки, ми вертаємося до того, що ці зміни тільки недавні, можливо, механізм виробиться. Тобто, чим більше люди будуть про це говорити, так, буде практика. Розумієте, якщо звернутися до єдиного реєстру судових рішень, то з огляду на те, що було сказано, скільки випадків трапляється такого жорстокого поводження, і з того, що кого притягнули до відповідальності, то це не то, що незначна частка, вона мізерна. А якщо буде звернення, відповідно, будуть прийняті якісь рішення, і чим буде більше звернень, тим, відповідно, буде і більше якихось рішень прийнятих по цьому факту. Висновок, який ми можемо сьогодні зробити, це те, що мовчати не потрібно. В будь-якому випадку не треба мовчати. Ще таке цікавить наших телеглядачів. Що ж робити, якщо людина стала свідком, так? Або жорстокості, або знайшла скалічену тварину. Пане Кирил, що потрібно робити? Що можна, що не можна і як правильно? Чи визивати правоохоронців, чи одразу все ж таки реагувати на те, щоб максимально швидко доставити тварину до ветеринара? Так. А чи може вона бути агресивна, чи ні? От як? Я вам скажу, що якщо тварина вже пошкоджена, от у нас був випадок, що поїзд переїхав дві задніх кінцівки собаці. Єстественно, це кровотеча, це такий шум, позбігались люди на той переїзд, викликали поліцію, собака в шоковому стані. Ну, звісно, вона буде агресивна, вона не розуміє, що з нею сталося. Треба терміново викликати ветеринарного лікаря, от по місцю знаходження, є в нас адміністративні райони, там місто займається містом, район займається районом, один там визивати, знеболювати і надавати необхідну допомогу першу. І паралельно викликати правоохоронні органи. Якщо ми побачили, що стрільнули в собаку, звісно, зразу ж ветеринарний лікар і зразу ж правоохоронні органи. Воно одне від другого, я не думаю, що тяжко подзвонити по двом номерам телефонів. Дякую, пане Кирил. Ще на сьогодні, на завершення нашого ефіру, хотілося б так на більш позитивній ноті, і ми підготували сюжет, який наша знімальна група відзняла минулого року. Давайте подивимося і подивимося, що є в нас небайдужі люди. Джордж, Рокі, Ватсон, Д'Артаньян, Лакі, Боцман, Біляк, Циган та Умка. 9 хлопців у одній коробці. Їхню матір отруїли майже одразу після пологів. Врятував цуценят від голодної та холодної смерті продавець речового ринку хмельничанин Роман Карп. Якось проходжу біля одного ряду, чую, кричать.
Потім прохожу ще раз, знову кричать. Потім кричать вже дуже сильно. І ніхто щось не збирається їх звідти діставати. Вже ринок майже закрився, але там довелося, щоб до них дістатися, то розібрати трохи обшивки. Врятували та вже не змогли розлучитися. Відтоді цуценята живуть у квартирі Романа та його дружини Христини разом з трирічним котом Лучиком. Годували їх спочатку з піпетки, спеціальною сумішю. Тепер тритижневі собачата п'ють із соски козяче молоко. Христина навіть розробила спеціальний графік годувань. Це Д'Артаньян? Це Д'Артаньян. Дивіться, він чернявий такий, у нього біла борідка така от гарна. Він дуже розумний. Роман та Христина незабаром самі стануть батьками та сподіваються, 9 собачат знайдуть своїх господарів та стануть їм вірними друзями. Дуже ми хочемо, щоб в них були дуже добрі господарі, бо вони дуже вірні собаки, дуже люблячі, слухняні. І вони дуже хочуть жити. Пане Кирил, а от таких багато випадків буває? Дуже багато. Дуже багато. От я так багато про негатив говорив сьогодні, ну я вам скажу, що настільки в нас в Хмельницькому багато добрих і порядних людей, і от така от, я так придивився, от така ситуація, вона ж не одна, вона не одна. Люди як можуть допомагають тваринам, і я би хотів при нагоді от зараз звернутися до хмельничан з таким побажанням, що любіть себе. Поважайте себе і любіть тварин, тому що блажен той, хто милує тварин. Блажен – це значить з благодаттю Божою. Не ображайте їх. Дякую, пане Кріло. Але загалом, якщо взяти зріз останніх років, то все ж таки, в яку сторону хилиться статистика? Як ви можете сказати? За останні роки чи змінилася ситуація? Змінилася ситуація. Жорстокості все більше і більше. Якщо раніше ми обговорювали, що от бачите, от в четвер ми оперували собаку, як тяжко її побили, негодяї такі, то сьогодні вже в лікарні, в колективі, в ординаторській це не обговорюється, тому що воно кожен день. Ви знаєте, по статистиці, якщо вести таку статистику, це буде убійственна статистика. Скажіть, ви можете так якимось чином виявити, чи це все ж таки тварина постраждала від дитини чи від дорослої людини? Ні. І який відсоток от тих тварин, які все ж таки від дитячої жорстокості страждають зараз? А я вам скажу, від дитячої жорстокості страждає із всіх постраждалих відсотків 15. І то я вважаю, що це не дитяча жорстокість, а це не вихованість, це жорстокість їхніх батьків і неувага батьків до дітей, і непроведення певної виховної роботи по відношенню до тварин дітям. Це дитяча статистика. От був у нас випадок, що діти виколили очі котеняткові. От 4 клас, я не буду казати, яка школа. Ну, я не вважаю, що це вина тільки дітей. Я вважаю, що це вина їхніх батьків. А бесіда була з батьками? Ну, яку бесіду може провести ветеринарний лікар з батьками, коли нам волонтери привезли це котеня? Ну, яка бесіда? Ми надали допомогу, яку могли надати, і на цьому воно все закінчилось. Розумієте? Дитина, яка таке зробить котеняткові, я думаю, що коли вона виросте, вона почне вбивати чи калічити людей. От. Так що дитяча жорстокість і доросла жорстокість, я вважаю, це просто людська жорстокість. Це просто невихованість людей. Дякую, пане Кирил. Дякую, пане Олег, за те, що сьогодні прийшли до нашої студії. Дякую усім телеглядачам за увагу. І хочеться сказати тільки одне. Давайте будемо все ж таки цивілізованими громадянами нашої країни. Давайте дбати один про одного і про тих, хто нас оточує. На сьогодні все. Зустрінемося завтра у цій студії.